Забави, весілля, вечорниці, релігійні свята не обходяться без нашої народної музики. Сьогодні також є привід поспівати і послухати народних пісень. Адже сьогодні Андрія! Калити кусати, щоб скуштувати сонця, достатку і благополуччя. Сьогодні ми пропонуємо вам насолодитися багатством української народної пісні. І цих пісень будуть співати колективи із Львівщини. Зустрічайте! Хор «Хлібодар» села Завишень Сокальського району. Ансамбль «Флай» зі Славського Сколівського району. Ансамбль «Надвечір'я» села Бортники Жидачівського району. А зараз ми називаємо пісню переможця нашої минулої програми. Мелися, а в суботу.
Програма «Фольк Мюзик» подорожує Україною у невпинному пошуку автентичних, маловідомих українських народних пісень, які ми знаходимо, представляємо вам, а потім даруємо цим пісням нове життя у сучасному звучанні популярних виконавців та молодіжних гуртів. Українська народна пісня як перлинка, і ми їх нанизуємо на наше коштовне намисто. Нас знають за нашу мову, за нашу пісню, а ще за невтомні руки наших працьовитих людей. Дивимося про село Завишень. Широкі поля, нескінчені ліси, родючі землі. Тут кожен знайде для себе улюблений пейзаж. Такий краєвид для цієї місцевості – звична річ. Фольк-мюзик у Сокальському районі. Львівщина чарує нас не лише горами і полонинами. Тут також можна побачити і терикони. У районі зосереджено 78% запасів Львівсько-Волинського вугільного басейну. Зрозуміло, що поруч із такими підприємствами розрослися міста і села. Ми побували в одному з них – селі Завишень, де живуть і шахтарські родини, і справжні місцеві газди. Це можна побачити, кинувши око на їхні ошатні оселі. Це село утворилося за густими вишневими садами, тому його і назвали Завишень. За іншою версією, назва походить від річки Вишеньки, яка протікає через село. Весною, коли вона розливається розлогими луками, Завишень стає схожим на Венецію. Селяни пишаються церквою Різдва Пресвятої Богородиці, якій вже більше 100 років. Збудований храм за проєктом графині Потоцької, а його розписом вже у наш час займався заслужений художник України Михайло Горель. Церкву відвідують дві громади – православна і греко-католицька. Про це свідчать і два дерев'яні хрести на подвір'ї. Поруч із церквою росте липа, якій більше 100 років. Завишенці дбають не лише про власний добробут сьогодні, а й піклуються про пам'ять нащадків. У народному домі створено світлицю старовини – відгомін лід. Тут зберігаються сорочки, свити, рушники і скатертини, які дівчата вишивали собі на посах ще на початку ХХ століття. На них ми бачимо завишинську вишивку, яка поєднує помаранчеві, зелені і коричневі кольори. Натомість традиційна районна вишивка – чорна. Через Сокальщину проходив чорний шлях, яким татари гнали у полон місцевих чоловіків. І жінки дали собі обітницю – жалобу – ходити у чорному 7 поколінь. Пройшов час, не забули про вишивку і донині. Марія Бобешко вчить вишивати маленьких завишенців. Її навчила бабуся, а пані Марія продовжує родинну справу. Майстриня розповіла, що по-справжньому взяла до рук голку, коли йшла до шлюбу. Її перша робота – весільний рушник – став сімейною реліквією. Тепер його передають від матері до дочки. Пані Марія вишиває для всієї родини і нині. У всіх роботах зберігає старовинні орнаменти. Навіть подушка онукові у колиску непроста. Я зберегла для пам'яті своєї, для пам'яті моїх дітей. Не обов'язково щось таке, що зараз продають в тих схемах. Треба піднімати те, що було колись. Бісер, за словами майстрині, красива річ. Але він ніколи не стане на один щабель разом із українською вишивкою. Воно гарно, воно блистить, воно дане на моді, але тут немає душі. Творчості і так, душі. Тут немає душі, бо творчість ще можна вкласти, можна поміняти кольори. Не забувай, майстриня, у роботах і про рідне село. Мені хотілося зобразити колорит тої колишньої хати, ну і показати те, яке наше село гарне навесні, коли цвітуть вишні. У літню пору на вулицях села вишневий аромат. А ще вітер колише поля стиглої золотої пшениці. Цей край завжди славився своїми врожаями, зернових і працьовитими хліборобами. Недарма у Завишні нас гостинно зустрічав хор «Хлібодар». Родимий край!
зараз хор «Хлібодар» на нашій сцені. Отже, відкладіть усі невідкладні справи, адже бринить, лунає наша пісня, чарує, тішить і п'янить. Андрія, ви зараз не в своєму селі, але я знаю, що у вас є свої традиції святкування цього свята. Які? Ну, оскільки казали, що хлопці роблять збитки, то дівчата за той час гадали на своїх суджених. Приходили до хати, роззувалися, і кожна брала свій черевичок до рук. І так ставили один за другим до дверей. Котрий перший черевичок дійшов до дверей, та перший заміж піде в наступному році. Зрозуміли? Або ще йшли на вулицю і шукали найдовший паркан. І називали імена хлопців, поки щаблі не закінчаться. На якому імені закінчилось паркан, так буде називатися майбутній суджений. Бачите, які є звички і традиції у селі Завишень Сокальського району? Ви знаєте, ми, напевно, сьогодні не можемо передати словами тої радості, того відчуття блаженства від того, що ми побували на такому гарному святі, тому що українська пісня – то безконечне свято. А оскільки ми все-таки хор «Хлібодар», то не могли приїхати без хліба. Отже, вам, усім, хто працює над передачею, і вам, пані Оксано, від нас, від Завишня, гарний український коровай. Дякую. Сокальська вишивка – то є вишиття чорним. Красиво. То не означає, що життя має бути чорне. То означає, що вона така безконечна, та як та українська вишивка. Ще давно святий Августин сказав, що той, хто співає, той молиться двічі. То дай Боже, щоб українська пісня, як молитва, звучала завжди, через віки, набагато-набагато століть наперед. А вам від нас ось така наша сокальська вишиванка.
Я сподіваюся, мені пасує. Дякую щиро вам за подарунки. А вашу пісню буде переспівувати, як ви думали би, Андрій. Андрій з гурту «Витівки». Козак з походу до свого дому привіз дівчину гарну нагороду. Козак з походу до свого дому привіз дівчину гарну нагороду. Весь він гуляє, чарка кружляє, свого весілля козак справляє. Шу-дю-ба, весь він гуляє, шу-ба. Шу-дю-ба, чарка кружляє, дуба. Шу-дю-ба, весь він гуляє, шу-дю-ба, чарка кружляє. Крижений, дай посмені, злата й гроші на життя хороше. Батько крижений, дай посмені, злата й гроші на життя хороше. Весь він гуляє, чарка чуляє, своє весілля козак справляє. Шуб-дюба, весь він гуляє, шуба. Шуб-дюба, чарка кружа дуба. Шуб-дюба, весь він гуляє, шуб-дюба, чарка кружа. Хеп-хоп, шуб-дюба, чарка. Зайди до хати, купу сорочок для сім'ї дощать. Решена мати, зайди.